Не звинувачує. Чому статті в інтернеті? Статті в інтернеті. У нас є сфотографовані. Наші чоловіки говорять, що приїхала військова поліція з управління АТО і сказала, що якщо ви не переступите зону АТО, ви дезертирами. Бо вони в Запорізькій області, їм треба було перетнути Донецьку. Вони проїхали тих 8-10 кілометрів побіч, їхні машини не можуть їхати. Та машина, вона, той автобус вже не призмістати. Де саме? Де саме? Я зрозумів. Ну, біля Розівки. От комбат мені говорив одно, що вони біля Розівки. Може комбат після Розівки? Може втік бат Розівки? Хто із керівництва? Зеленецький з вами, начальник штабу? Ви з якого підрозділу? Немає значення. А він командира хоче до телефону, розумієте? Він тому питає за повного командира. Ніхто, хлопці, я вас запевняю, послухайте мене, я зрозумів, послухайте мене, значить зараз я дам, зараз, так. Да. Ліночка, трошечки. Так, да, я знаю. Я зрозумів. Я зрозумів. Зараз. Я зараз приймаю керівництво. Я й не збираюсь вас питати. Що запхали? Щось не приємно говорити. Я, судячи про обличчя. А тобі не зважає? Дивіться. Ні, зараз буде прийнято рішення. Скільки часу, скільки це рішення? Я не готов сказати. Люди, я рішення чекаєте, а їсти візит? Я відразу повідомлю і батьків, і командира батальйону, як мені стане відомо першим. Я сумніваюся в цьому, тому що рішення буде доведено безпосередньо командиру батальйону про місце перебування батальйону. І я так думаю, що його виведуть для переформатування, надання йому техніки батальйону. І правильно, ну так от іменно, я ж кажу, при реорганізацію батальйону, проведення реорганізаційних заходів. Я ці такі рішення не приймаю. Так нема кому приймати. Так нема кому приймати. О, любий.